Це ЦНАП в Івано-Франківську, і він один із семи на Прикарпатті, де можна записатися до професійних штурмових підрозділів. Якщо ви хочете попасти на службу в Національній гвардії України, то можна на даний момент обрати собі підрозділ. Можна, наприклад, піти служити в 30-28 полк, це Калинівка. Записатися прийшов і франківець Віктор. Чоловіку 44, працює таксистом. Військовий досвід невеликий, служба в армії. Натомість є велике бажання захищати країну. Служив я в армії давно, 98 років, 99-х, прикордонником. Зараз військовозобов'язаний. І стою на воєнкоматі, сказали явитися, явився. Але тільки сказали тилове забезпечення, по стану здоров'я. Утім, сидіти в тилу Віктор не хоче, тож вирішив піти добровольцем. Ну, я вже багато читав і дивився інтерв'ю всяких, зокрема Клименка. Я все зрозумів. Є 6 підрозділів, які формує Національна гвардія, підрозділ «Лють» поліції і «Сталевий кордон» пограничники, прикордонники. Віктор обрав Національну гвардію. В ЦНАПі заповнив заявку і отримав спрямування в військову частину. Це саме і є набір добровольців, а не тих людей, які не знають, куди вони йдуть. Доброволець приходить, він знайомиться з умовами служби, він знайомиться з тим, що йому пропонують по зарплаті, по соціальному захисту. Вони знають, куди вони йдуть, знають, до чого вони готуються, знають, які завдання буде виконувати цей підрозділ. Є серед охочих і жінки. Ірина прийшла розпитати про деталі набору у підрозділ Нацполіції «Лють». Сама вона – колишня працівниця поліції. Я сама переселенка, я з Луганської області. З 14-го року моє місто є в окупації. З 14-го року я проживаю постійно в різних містах. І, звичайно, я дуже хочу, для того, щоб наша держава перемогла і моє місто було звільнено. Взагалі вся територія України була звільнена. І я хочу докласти до цього зусиль. Впевнена, що жінки несуть таку ж саму відповідальність, як і чоловіки на своїх плечах. І вони можуть зробити не менше, можливо, іноді навіть більше, ніж чоловіки. І є якісь такі завдання, які жінки можуть виконати, можливо, успішніше. Проте більшість кандидатів – це все ж чоловіки, кажуть у центрі рекрутингу. І найбільше цікавляться тим, ті люди більше цікавляться, які вже служили. Перше, що їх цікавить, це які завдання буде виконувати дана штурмова бригада, і як їм подати документи, як їм правильно, куди їм правильно звернутися, взагалі як приходить відбір, які етапи відбору. Процедура відбору до всіх 8 штурмових підрозділів однакова: анкета, документи, співбесіда, тестування. А ще військово-лікарська комісія та екзамен з фізпідготовки. Різниця лише у віці. У нас поліція віковий ценз від 18 до 55 років. До 60 в Нацгвардії та прикордонній службі. Стандартний набір, нічого надзвичайного, все просто, легко, доступно. І якщо людина хоче, вона може попасти у будь-який час. А після успішного проходження всіх етапів відбору новобранці відправляють на навчання. Що таке штурмовий загін? Це загін максимально укомплектований зброєю, всіми засобами і готовий до активних дій, до наступальних дій, які впродовж конкретного часу швидко ведуться, виконується задача, і підрозділ далі переноситься, передислоковується на якусь нову задачу. Це не ті підрозділи, які ведуть окопну війну, так звану. Це підрозділи з конкретною задачею, яка в конкретні часові рамки виконується. Найбільше заявок наразі в бригади Національної гвардії. Але цих бригад найбільше – 6 із 8. Набір рекрутів триватиме до початку квітня. Жанна Дурчак, Зноя Автанас, подробиці, телеканал «Інтер», марафон, «Єдині новини».